Продукти, засоби гігієни, дитяче харчування. У лікарнях Дніпра переселенці отримали гуманітарні набори. Пакунки роздали мамам з дітьми, вагітним та породіллям, які приїхали до нашого міста у пошуках прихистку. У пакунках найнеобхідніше. Формували їх так, аби родині вистачило надовго. Детальніше у наступному сюжеті. З Ізюмського району разом з родиною приїхала до Дніпра Олена. За тиждень після евакуації її рідне селище захопили ворожі війська. Спочатку, згадує жінка, сім'єю жили у фітнес-центрі. Зараз винаймають житло і ось-ось чекають поповнення. Я чоловік, вже не отримуємо, тільки на переселенські живемо. Звісно, це допомога. Тим більше, в мене ще дитинка є, 11 років дівчинки. Так що гуманітарна допомога дуже допомагає. Пакунки з найнеобхіднішим передали дніпровські волонтери. Там крупи, макарони, цукор, консерви, олія, чай, печиво, а ще засоби гігієни. Частіше за все, коли люди змінюють отак от своє місце проживання, вони приїжджають там буквально з однією сумкою і в них немає роботи. Ми розуміємо, наскільки складно, і тому намагаємося хоч якось підтримати таких людей. І я хочу сказати, що всього у нас сформовано 150 таких пакетів. До однієї з лікарень привезли 30 наборів, ще 40 до іншої. Решту волонтери роздаватимуть по області. Маленький Мирон, як і інші діти, отримав іграшки, альбоми та олівці, а його мама – дитячі суміші. Я чекала виписку, а тут, так, це, звісно, дуже приємно і неочікувано. Дякую велике. Многі залишилися без роботи, і роботу взагалі зараз складно знайти, і навіть, я хоть і не в декреті, вийшла з декрету 6 місяців, але все одно це не та зарплата, а ми всі розуміємо, продукти нинче дорогі, а памперси і смісі так тим більше. Перш ніж формувати пакунки, волонтери радились з лікарями. Чого бракує переселенцям, а чого достатньо? З лютого місяця у нас вже пройшло більше 100 пологів. У жінок, які прибули до нас з місць бойових дій, у нас щодня звертається майже кожен четвертий пацієнт, який звертається сьогодні в лікарню, як в стаціонарне, так і в поліклінічне відділення. Це саме люди, які переселилися з інших місць. Турбуються про всіх, кажуть лікарі. І так на своєму фронті, милосердному, наближають перемогу України. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».